Новояворівського наркоторговця затримали правоохоронці. Як встановили поліцейські, 34-річний зловмисник, причетний до розповсюдження наркотиків і психотропів на території району, спіймали його в орендованій квартирі, де той проживав. Під час обшуків у помешканні правоохоронці виявили згортки та зіп-пакети з амфетаміном та марихуаною, вторговані за наркотики гроші та інші речові докази. Окрім того, поліціянти знайшли у квартирі ще й кілька сотень набоїв до стрілецької зброї різного калібру. Усе це вилучили і скерували на експертизу. Підозрюваному загрожує до 10 років тюрми.